Працює Виноградівське телебачення і сьогодні в програмі «Події тижня». Новий торговий центр «Сіті» – оригінальна архітектурна споруда. Безпритульні собаки – яке ж вирішення проблеми? У Виноградові буде монастир – чоловічий. Відкрилася виставка художників, організована спільно з народним творчим об'єднанням «Митець Верховини». Центральна районна бібліотека активно відпрацьовує отриманий грант. Торговельний центр вартістю біля 4 мільйонів гривень звели у центрі Виноградова. Його відкриття відбулося минулими вихідними у суботу. Споруда виконана у сучасному стилі, фасад суттєво відрізняється від інших торгівельних комплексів, які знаходяться у нашому місті. Він виконаний переважно із скла та металевих каркасів. Новий торговий комплекс має назву «Сіті». На урочисту подію, окрім городян, підприємців, завітали й представники влади, міський голова Степан Бочкай, кандидат у депутати Верховної Ради Іван Бушко та власник закладу Чобо Пейтер. Як говорять в бізнесі, гроші йдуть туди, де є дорога, де є прийом. Виноградово і мерія Виноградово показав тому, що тут в самому ділі є клімат інвестиційний. Це було дуже приємно для нас, і це дало можливість сьогодні мати те, що ми маємо за нашою спиною. Чергова приємна подія у місті Виноградові. Ми відкриваємо торговий центр, який фактично дасть можливість працювати більше 30 людям, мешканцям здебільше Виноградова. Це, я думаю, перша черга. Також я вдячний підприємцям, які вклали в цей об'єкт біля 4 мільйонів гривень, що дає можливість прикрасити нашу центральну частину міста. Хочу їм побажати, щоб дійсно в них була тільки вдала робота, а підприємцям і громадянам хорошого обслуговування і хороших прибутків. Центр міста і Виноградів збагачується ще одною чарівною будівлею, торговим закладом. Все це є прикладом того, що у Виноградів є привабливий для інвестицій, привабливий для капітальних вкладень. І кожний об'єкт, який зводиться у нас у місті, він його прикрашає, він його розбудовує, він йому робить тон того європейського міста. Їм було доручено перерізати червону стрічку нового торгового центру. Тут матимуть змогу вести власну торгівельну діяльність понад 30 працівників. Першу покупку в торговому центрі «Сіті» здійснив заступник голови обласної адміністрації Іван Бушко. Галстук вартістю 150 гривень він придбав для себе в одному із відділів, де знаходяться переважно чоловічі ділові костюми. До послуг клієнтів торгового центру «Сіті» великий вибір різноманітних товарів від дитячого, чоловічого та жіночого обрання до косметики і предметів повсякденного вжитку. У Румунії військовослужбовці української складової багатонаціонального інженерно-саперного батальйону «ТИСА» беруть участь у командно-штабному навчанні «Світла лавина-2012». Під керівництвом командира батальйону підполковника Володимира Мойсейко від української сторони у навчаннях беруть участь 12 військовослужбовців. Офіцери штабу підрозділу удосконалюють практичні навички з організації та виконання завдань, з надання допомоги населенню під час умовної ліквідації наслідків повені, злагодженість під час планування і виконання завдань. Командири підрозділів отримують практику в прийнятті рішення на організації виконання завдань. Крім українців, у «Світлій лавині-2012» беруть участь військовослужбовці спільного штабу багатонаціонального батальйону «ТИСА» зі Словаччини, Угорщини та Румунії. Командно-штабні навчання серії «Світла лавина» проводяться щорічно та почергово у кожній із держав-учасниць. У 2010 році вони прийшли в Україні на Виноградівщині.
День партизанської слави відзначено на Виноградівщині. З нагоди Дня миру та Дня партизанської слави сьогодні, 21 вересня, головою РДА Тетяною Граб, керівником апарату Михайлом Кочишем, міським головою Степаном Бочкаєм та секретарем міської ради Марією Чейпеш було покладено квіти до стели розстрілу партизан-підпільників, які були розстріляні фашистами 17 червня 1944 року. Сьогодні у районі в живих залишилося двоє учасників підпілля у воєнні роки на Закарпатті. Це городяни Юрій Петрович Граб та Ганна Михайлівна Ващенець. Зі словами привітань їх привітали заступник голова РДА Михайло Русанюк, голова ветеранської організації Василь Ковачик та учениця міської 11-річки Мирослава Муквич. Ветеранам були вручені грамоти з нагоди Дня партизанської слави. Тема безпритульних собак є актуальною для нашого міста, а нещодавно створене районне формування «Апологет» має свої ідеї стосовно цього питання. В зв'язку з тим, що за останній час у нашому місті прекрасному є зріст безпритульних собак, і виникла така думка, що з часом треба цю проблему займатися всерйоз, і треба створювати притулок для цих безпритульних собак. І вже схвалена районна програма поводження з безпритульними тваринами та регулювання їх чисельності у Виноградівському районі на 2012-2014 роки. А при внесенні змін до районного бюджету на 2012 рік та при формуванні проєктів районних бюджетів на 2013-2014 роки планується передбачити асигнування для фінансування заходів програми. Детальніше про заходи щодо реалізації програми поводження з безпритульними тваринами та регулювання їх чисельності у нашому районі зможете ознайомитись на офіційному сайті Виноградівської РДА. Виноградівська центральна районна бібліотека напередодні свого професійного свята Дня бібліотечного працівника продовжує проводити активну роботу у різних сферах інформаційної діяльності. І зараз працівники Центральної районної бібліотеки приймають участь у розробці цікавих програм, спрямованих на розвиток туристичної привабливості нашого краю. Ще весною вони подали на розсуд європейських інституцій відповідний проект та успішно виграли фінансовий грант, за рахунок якого отримали відчутну матеріальну підтримку, зокрема різноманітну оргтехніку та устаткування, при допомозі яких випускають інформаційні матеріали про археологічні та історичні об'єкти на території нашого району. Перлини архітектури та скульптурні споруди, привабливі природні ландшафти. На базі сектору краєзнавчої літератури при Виноградівській ЦРБ створено туристично-інформаційний центр завдяки програмі «Бібліоміст». Ми прийняли участь в конкурсі проєктів співпраці бібліотек з місцевими громадами в номінації «Туризм і бібліотеки», який успішно ми виграли. Він почав діяти з кінця травня місяця. Акумулюються і відомості про великий потенціал так званого зеленого туризму. Готуються відеоролики, своєрідні візитні картки населених пунктів району. До роботи із збирання матеріалів та випуску інформаційного продукту широко залучалися волонтери, добровільні помічники із числа студентської та учнівської молоді, які проявили чималу працелюбність та бажання передати мешканцям інших областей України своє бачення культури, історії та унікальних природних умов Виноградівщини. Неординарна подія сталася у духовному житті Виноградова. На околиці міста відкрився чоловічий монастир. Виноградівський в ім'я святого Симеона чоловічий монастир розпочав будівництво ще в 1999 році, і днями відбулося його освячення. Розкинувся свято-симеонський монастир на околиці міста по вулиці Купанській. Він є першим на Виноградівщині чоловічим монастирем і поки що єдиним. Дату освячення обрали не випадково – в день вшанування пам'яті преподобного Симеона Стовпника. Сьогодні ми прославляємо піснеспівами, величаннями угодника Божого преподобного Симеона Стовпника, який своїм подвигом молитви зумів угодити Богу. Чесна перед Господом смерть його преподобних, співає Свята Церква, оспівуючи і подвиг преподобного Симеона Стовпника.
подвиг, який взяв на себе преподобний Симеон, до нього, до того часу, в який він жив, не було відомо такого подвигу. Він зробив собі стовп заввишки 4 метри і почав, збудував собі наверху його дуже маленьку келійку і там почав продовжувати своє подвижническе життя. Визначна подія в духовному житті Виноградова зібрала не тільки велику кількість вірників і прихожан, але і настоятелів монастирів, священнослужителів не тільки Виноградівського району, але і Закарпаття в цілому. Не так давно художники Виноградівщини створили творче об'єднання «Севлюш Арт», силами якого вже проведено ряд цікавих самобутніх заходів. А головне – зав'язана хороша продуктивна співпраця із аналогічними мистецькими об'єднаннями інших районів нашої області. На початку тижня у кафе «Гелена» відбулося відкриття виставки художників із Хущини, організоване спільно із народним творчим об'єднанням «Митець Верховини». На виставці презентовано біля 40 робіт багатьох авторів з Хуста – Сваляви, Виноградова, Берегова, які представляють на суд глядачів різножанрові полотна, виконані у різній манері та техніці виконання. Здебільшого це карпатські пейзажі, та всіх їх поєднує безумовна любов до рідного краю, висока майстерність, володіння пензлем, уміння знайти свій неповторний стиль, відображення живої природи. Відкрили виставку і презентували план діяльності її організатори – художники із Виноградова В'ячеслав Пупович, Хуста Валерій Дьордяк, Берегова Іван Івановчик. Місяця вже заявив за себе, був і були вже інтерв'ю-репортажі наші. Створено воно з метою згуртування, скажімо, здібних, талановитих всіх людей, творчих особистостей, які люблять і хочуть працювати в авторському вимірі. Ну а зараз, так би мовити, Севлюш Арт, втілюючи свої задекларовані ідеї, теми і задачі, і наміри, відкриває, презентує, кажімо так, презентує Хустське творче народне об'єднання. Воно має звання народного, ну там вже Хустське творче об'єднання «Митець Верховини». Всіх вітаю гостів, любителів мистецтва. Я представляю Хущину, я є голова народного творчого об'єднання «Митець Верховини» з міста Хуст. І у вас, в Виноградові, ми виставляємо, показуємо свої роботи для обзора ваших людей. Об'єднання вже багато років як створилося, більше ніж 45 років. Налічує 52 членів об'єднання. І на ваш розсуд ми принесли живопис, графіку, композиції, різні жанри, різні тематики, різні художники. Мені дуже приємно, що в Виноградові відновлюється ця така традиція, яка колись і була. І в зв'язку з тим, що появились нові люди, нові покоління, які кажуть, хочуть бачити і світ, і той час, і тепер. Приємно, що відкрилась нова організація «Арт Севлюш», яка, я надіюсь, зараз презентує себе з другими, так сказати, спілками, в даному випадку «Мистець Верховини». Ми надіємося на співпрацю таку саму і з другими районами. І я надіюсь, що ця організація має велику перспективу. Асоціація в мене дуже прекрасна, дуже приємний зал, досить такий великим освітленням, то дуже приємно. І можна багато спланувати, і експозиція повинна досить таки вдала бути. Виставка буде діяти щонайменше 3 тижні, так що відвідати її мають змогу чимало цінителів прекрасного. Виноградівський район взяв участь у щорічній виставці-ярмарці «Тур Євроцентр-2012». Туристичну привабливість району представляли Чернянська, Новоселицька та Хижанська сільські ради, фермерське господарство «Тізиш» із Ботеру і спортивно-туристичний клуб водного туризму «Хвиля», який організовує сплави по річці Тиса. Закрити сезон екстремальним відпочинком вирішили і працівники виноградівського телебачення та інші прихильники активного відпочинку, взявши участь у заключному сплаві по Тисі.
МНС повідомляє, 10 вересня надійшло повідомлення про загорання побутових відходів у селі під Виноградів по вулиці Молодіжній. Власник не встановлений. Дванадцятого вересня надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку в Виноградові по вулиці Чехова. По прибуттю до місця виклику встановлено, що за вказаною адресою горить покрівля житлового будинку та прибудовані підсобні приміщення. Місцем виникнення пожежі є підсобне приміщення. У результаті пожежі знищено дерев'яні конструкції даху та покриття із шиферу, частина домашнього майна та 12 тюків сіна. Дванадцятого вересня пожежа виникла у житловому будинку в Королеві по вулиці Червоноармійській. По прибуттю до місця виклику встановлено, що за вказаною адресою горить покрівля надвірної споруди та прибудовані підсобні приміщення. У результаті пожежі знищено дерев'яні конструкції даху, 25 листів шиферу та 2 тонни сіна. П'ятнадцятого вересня надійшло повідомлення про пожежу в тракторі між селами Перехрестя і Пушкіно. Місцем виникнення пожежі є моторний відсік трактора «Білорусь» 2011 року випуску. У результаті пожежі знищено моторний відсік, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і посвідчення водія. На черзі у нас кримінальний блок програми «Події тижня». Телефонний шахрай вимагав у довірливої 28-річної жительки одного із сіл Виноградівського району 4,5 тисяч гривень. Чоловік потерпілої відбуває покарання за скоєння злочину у колонії на Тернопільщині. Ранкової пори на мобільний телефон жінки зателефонував незнайомець, котрий представився товаришем її чоловіка, і розпочав запевняти жінку, що її чоловіку терміново потрібні гроші. Кошти слід було переслати на вказаний рахунок у одному із банків Виноградова. Слова незнайомця виявилися настільки переконливими, що довірлива жінка без вагань віднесла в банк 4,5 тисячі гривень. Все це відбувалося місяць тому. А далі жінка довідалася, що жодних грошей засуджений чоловік від неї не отримував. Зрозумівши, що її банально ошукали, потерпіла звернулася із заявою у міліцію. Шахрая зараз розшукують. Вісімнадцятого вересня близько 22-ї години вечора на автодорозі Мукачево-Берегово біля села Нижній Коропець сталося ДТП. 50-річний водій Audi A100 з Фанчикова зіткнувся із гужовою підводою, що рухалася в попутньому напрямку. На підводі перебував 24-річний мешканець Мукачева. Від удару гужовий транспорт з'їхав у кювет. Внаслідок цього травмувалися водій і троє пасажирів підводи. Зокрема, 4-річний хлопчик отримав численні травми голови. 16-річна дівчина травмувала щелепу та отримала струс головного мозку, а 13-річна мешканка Мукачева поранила гомілку. Постраждалих у ДТП було доправлено у медзаклад. Транспортні засоби поміщено на штрафмайданчик. У Виноградові діє оптовий продуктовий ринок, два підприємці якого нещодавно мали неприємності із грошима. Невідомі особи, купуючи у них товар, розрахувалися двома фальшивими купюрами номіналом у 500 гривень. Несправжні гроші, виготовлені шляхом кольорового ксерокопіювання, вилучили працівники міліцейської служби по боротьбі із економічними злочинами. За фактом шахрайства порушено кримінальну справу, шахрая розшукує міліція. Сімнадцятого вересня до Виноградівської ЦРЛ потрапив 21-річний мешканець села Шаланки. Слідча оперативна група встановила, що після сімейної сварки хлопець у стані алкогольного сп'яніння намагався вчинити суїцид. Для цього він проковтнув близько 50 грам щурячої отрути. Хлопця госпіталізовано. Чотирнадцятого вересня сталася летальна ДТП між Фанчиковим та Підвиноградовим. Водій «Шкоди Фабія», працівник Вилицького деревообробного комбінату, намагався здійснити обгін авто. Він виїхав на зустрічну смугу, де в цей час рухався велосипедист. У результаті ДТП 29-річний велосипедист, мешканець Фанчикова, від отриманих травм помер на місці аварії.
У білоруському місті Вітебську, відомому по міжнародному пісенному фестивалю «Слов'янський базар», завершився інший популярний захід – чемпіонат світу в галузі масового гирьового спорту і гирьового спорту ветеранів. Спортивну честь Закарпаття захищав Володимир Стрілецький. На його рахунку три золоті медалі світового ґатунку і одна золота нагорода у турнірі за кубок губернатора Вітебської області. Отже, у 72-річного ветерана це вже 17-й титул чемпіона світу. Отже, це був черговий випуск програми «Подія тижня». Далі політична реклама та прогноз погоди на завтра. Вдалих вам вихідних. До побачення.